Вітаю! В ефірі телепрограма «Звитяга» та я, Антон Миронович. Традиційно ми розповімо вам найцікавіше про життя українського війська. Але спершу останні новини у рубриці «Дозор». Сучасна армія потребує нових принципів управління. Відтак міністр оборони України щотижня перевіряє стан бойової готовності військ, особисто спілкується з військовослужбовцями і з перших уст дізнається про проблеми, які турбують військових. Цього разу очільник оборонного відомства завітав до Житомирського гарнізону. Павло Лебедєв перевірив 30-ту окрему механізовану бригаду у Новограді-Волинському. Побував у гуртожитках для контрактників, оцінив побутові умови проживання, також ознайомився з організацією роботи у їдальні, медичному пункті, шпиталі, будинку офіцерів та штабі командування частини. 30-та механізована бригада є взірцевою, адже вона на 100% сформована з військовослужбовців служби за контрактом. Отже, військова реформа працює, але на її розвиток потрібні чималі кошти. Рішен вопрос по соціальній сфері. Це увеличено денежне довольство на протяжении этого и следующего года сухопутным войскам будет увеличено денежное удовольствие в 2 раза. Контрактник будет получать примерно около 6 тысяч гривен в среднем. Офицер, соответственно, больше. Днями у Львові відбулася робоча зустріч військових делегацій Збройних сил України та Республіки Білорусь. Білоруську сторону очолив начальник Генерального штабу Збройних сил, перший заступник міністра оборони Республіки Білорусь, генерал-майор Петро Тихоновський. Україну представляла робоча група генералів та офіцерів під керівництвом начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, генерал-полковника Володимира Замани. Також до її складу увійшли начальник Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного генерал-лейтенант Павло Ткачук та начальник Головного управління військового співробітництва та миротворчих операцій Генерального штабу генерал-майор Леонід Голопатюк. На базі Академії сухопутних військ відбулися офіційні двосторонні переговори, у ході яких обговорювалися питання розвитку Збройних сил України та Республіки Білорусь, а також пріоритетні напрямки подальшого військового співробітництва. Ми определили, що у нас є ряд проблем, задач, которые встают перед вооруженными силами наших государств. И если мы обменяемся опытом строительства, развития, реформирования, то это будет полезно для нас, очень полезно. Мы сегодня это сделали. Також українською стороною була проведена презентація на тему перспектив реформування Збройних сил України. Посадові особи українського війська поділилися досвідом щодо участі українських військовослужбовців в операціях з підтримки миру та безпеки поза межами держави. В цьому році у нас такі серйозні заходи – це участь в операції НАТО «Український щит». Бригад «Гетьман Сагайдачний» зараз готується в вересні місяці, десь на півроку вийде в район Африканського рогу, де буде нести службу разом з партнерами по НАТО, разом з кораблями Російської Федерації щодо безпеки судноплавства в цьому регіоні. У нас на цей рік намічено совместне учення «Слов'янське братство 2013». Ми будемо участвувати в цьому совместному учені. Ми вже почали працювати над вопросами формирования совместных подразделений. Прежде всего, это подразделение гуманитарного разминирования. Згодом високі гості оглянули навчальну матеріальну базу Академії сухопутних військ, ознайомились із організацією навчально-виховного процесу у виші. Зокрема, їх зацікавили центр імітаційного моделювання, технічні можливості кафедри тактики та впровадження новітніх технологій у підготовку офіцерів для українського війська. Вони відвідали навчально-тренувальний комплекс стрільби та водіння, а генерал-майор Петро Тихоновський особисто випробував можливості стрілецького навчально-тренувального комплексу, виконавши вправи стрільб із навчальної та бойової зброї. Високопосадовці оглянули експозицію музею військового навчального закладу та залишили запис у книзі почесних гостей. А на алеї почесних гостей та випускників академії очільники Збройних сил двох держав посадили дерево. Згодом на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що у Яворівському районі Львівщини, делегаціям було представлено роботу комплексу водолазної підготовки, навчальні поля для занять фахівців різних родів військ, смугу психологічної підготовки тощо. Зацікавили білоруських гостей новітні технології, які запроваджуються для польового вишколу українських курсантів. На навчальних місцях танкодрому високі гості мали можливість спостерігати за плановими заняттями екіпажів із водіння танків та бойових машин піхоти.
Академії сухопутних військ, я скажу, це наш локомотив, який йде попереду. Він є таким прикладом добрим, як треба розвиватися, як треба ефективно витрачати кошти і все ще сучасне, прогресивно, враховуючи особливо те, що тут проводяться міжнародні навчання на Центрі миротворчості і безпеки. Ми беремо дуже багато із цих навчань. Академія є локомотивом розвитку Збройних сил України. Події візиту делегації також не оминули і легендарне місто Лева. Зокрема, настоятель гарнізонного храму святих першоверховних апостолів Петра і Павла отець Степан Сус розказав про історію та сучасну роль цієї пам'ятки архітектури. Особливо вразив гостей театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. З метою популяризації військової служби за контрактом в гарнізоні Липники на Львівщині відбувся День відкритих дверей. Військовослужбовці запросили до себе в гості старшокласників місцевих шкіл. Школярі побували на вечері вшанування кращих військовослужбовців строкової служби окремого полку зв'язку повітряного командування «Захід», які звільняються у запас. Школярі, які присутні сьогодні в цій залі, це учні-випускники Солонківської загальноосвітньої середньої школи, хлопці з села. Ми знаємо, що сьогодні десь влаштуватися на цивільному поприщі, десь на роботу дуже тяжко. Тут рядом військова частина, поки вона існує, буде існувати. Це є одна із можливостей влаштуватися і влаштувати своє життя, влаштуватися на контрактну службу. Досвідчені солдати не приховували. За рік служби у правильності рішення відслужити в армії переконалися не один раз. Тут в армії познайомилися з багатьма людьми, які приїжджали з різних областей, з Запоріжжя, з Івано-Франківська, з Тернополя, або з якихось регіонів. Разом ми з своїми товаришами ще з призовного, зараз пліч-опліч вже доходимо до фінішу, до кінця. Просто багато чого армія тебе навчить і просто по-інакшому жити після того станеш на все дивитися. Абсолютна більшість солдатів, які зараз звільняються в запас, надзвичайно сумлінні і відповідальні юнаки. Тож командування полку вирішило гідно вшанувати строковиків та подякувати їм за службу. Для чого ми проводимо подібні заходи? Це для зміцнення військової дисципліни серед особового складу строкової служби. Для того, щоб молодший призов міг подивитися, наскільки почесна це є задача виконувати службовий обов'язок в Збройних силах, що це ціниться і командуванням частини, це є, як би сказати, підведення підсумку їхньої служби за рік. Такі візити учнівської молоді дуже корисні, бо дозволяють розвіяти негативні міфи і стереотипи щодо солдатської служби і дозволяють майбутнім захисникам вітчизни на власні очі побачити. В армії панують доброзичливість, справедливість та порядність. Так, я бував тут раніше, враження були дуже переповнені, емоцій було багато. Солдати нам показували, як автомат розбирається, вчили нас. Протихімічні засоби нам показували, як надягали, і ми з ними це обсуджували. Казали, фізичне і моральне виховання дуже, і казали, бажано би піти служити. На урочистий захід також запросили матерів-солдатів та військових капеланів. Також в залі строковики, які звільнятимуться з війська лише за півроку. Вони бачать, якщо служитимеш добре, то й додому до батьків поїдеш з добрим настроєм і листом подякою. Це не перша зустріч у такому форматі. Цього разу військовий радник Франції прибув у Житомир з метою обміну досвідом із українськими колегами у сфері реформування Збройних сил України. Серед розглянутих питань – теоретичні аспекти переходу на професійну основу армії. Україна орієнтується на професійність, і в рамках угоди між нашими державами сьогодні ми можемо надати свій досвід, щоб ви процеси реформування армії здійснили професійно. Військові Житомирщини показали французьким представникам практичну сторону роботи військкомату. Зупинились на питаннях змін в рамках реформ. Строковики знаходяться 24 години на добу і цілий рік в межах частини. Контрактник, він отримує заробітну плату за це, він проживає, як правило, за межами військової частини, в нього вільний вихід, він приходить на службу як на роботу, скажімо так. В цьому основна різниця. Але враховуючи те, що він проходить службу мінімум 3 роки, то в професійній підготовці він набагато краще.
Перехід на контрактну форму служби в армії – процес тривалий та затратний, зазначили спеціалісти обох сторін. Проте, без сумніву, армія повинна бути професійною, сучасною та боєздатною. Про це йдеться в ініціативах президента України. І це є основою нинішніх реформ, зазначає заступник начальника Головного управління особового складу Генерального штабу Збройних сил України полковник Ігор Миколаєнко. Радники, які працюють в Міністерстві оборони та в Генеральному штабі, вони мають певний досвід з цих питань реформувань. І в першу чергу переходу Збройних сил на контрактну основу. В них багатий досвід. І ми на етапі переходу до контрактної служби, ми маємо враховувати помилки, позитивний досвід цих країн, щоб в подальшому самим не робити помилки. Не ті ж самі граблі не наступати, які наступали і Польща, і Франція, і Німеччина зараз теж активно реформується. Ми враховуємо ці пропозиції, враховуємо той досвід, той матеріал, який ми отримуємо від радників, іноземних радників, і опрацьовуємо наші заходи. Додамо, реформа французького війська відбувалась впродовж 6 років і завершилась у 2002 році. Тож сьогодні в Україні вони готові поділитись досвідом, щоб наші спеціалісти не повторили тих помилок, які були допущені у Франції, наголосив Жан-Луї Делет. Днями на базі військово-медичного клінічного центру Західного регіону пройшла науково-практична конференція «Сучасні методи лікування нейрохірургічних захворювань». Нові технології, які впроваджуються зараз в регіонах, ставлять і нові питання. Тому сьогодні була чудова можливість обговорити питання про ці технології з тою метою, щоб далі покращити якість надання допомоги. Наші колеги з військового госпіталя володіють цілим рядом цих нових технологій, тому нам було що почути і від них, і поділитися самим. У конференції взяли участь найвідоміші фахівці у регіоні, серед яких і військові медики. Колеги поділилися досвідом новітніх оперативних втручань та обговорили можливу співпрацю у невідкладних випадках. Незважаючи на досить прохолодну для цієї пори року погоду, на військовому полігоні спекотно. Зокрема, на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки вдосконалюють свої практичні навички майбутні офіцери. Довелося вийти в поле і нашим кореспондентам. Минулою програмою ми вже розповідали про те, як тривають практичні заняття на полігоні для курсантів інженерного фаху Академії сухопутних військ, яка розташована у Львові. Цього разу наша знімальна група мала можливість завітати до майбутніх офіцерів-артилеристів. Також на запрошення начальника Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного генерала-лейтенанта Павла Ткачука, Міжнародний центр миротворчості та безпеки, де триває польовий вихід, відвідали журналісти регіональних засобів масової інформації та представники Ради курсантських матерів вишу. Ні холод, ні вітер не завадили гостям ознайомитись з ходом практичних занять на полігоні. Цього дня курсанти-першокурсники факультету ракетних військ і артилерії, які очолює полковник Ярослав Весельський, вперше вели вогонь по нерухомих цілях з протитанкової гармати МТ-12 «Рапіра». Виконував завдання 1А ураження нерухомих цілей прямою наводкою гарматою. Ураження після стрільби дуже позитивні, так як завдання виконував, стрільбу виконував вперше. Дві цілі було уражено, дуже сподобалось. Коли ти віднесеш відповідальність за особовий склад, за все, що відбувається біля гармати, це дуже велика відповідальність, так як від командира все залежить. Я хочу бути артилеристом. На заняттях цього дня також був присутній командувач ракетних військ і артилерії, начальник управління ракетних військ і артилерії командування сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Андрій Калєнніков. Він не тільки особисто оцінив вправність майбутніх офіцерів, але й пригадав свої курсантські роки та перші постріли з гармати. Безумовно, я пам'ятаю свої перші постріли. Вони здійснювалися приблизно в подібній обстановці. Перед пострілом була якась певна невпевненість. До першого пострілу була невпевненість в своїх силах, чи зможеш ти реалізувати ті знання, які отримав до цього першого пострілу. Але після першого пострілу
приходить впевненість про те, що ти володієш цією зброєю, ти можеш її використовувати за призначенням і отримувати високі позитивні оцінки. За підсумками занять першокурсники виконали вправу успішно та були посвячені в артилеристи. Кращим з них очільник навчального закладу генерал-лейтенант Павло Ткачук вручив грамоти та цінні подарунки. Курсанти з задоволенням всі вийшли на полігон і маю змогу виконувати стрільби, і не тільки стрільби, і не тільки заняття проводяться з ними по загальновійськовим дисциплінам. Вони сьогодні виконують із стрільби стрілецької зброї, з метання гранат, а також із артилерійських систем, починаючи від міномета, гармати і закінчується системою залпового вогню. Із захопленням спостерігали за вмілими діями своїх синів і активістки Ради курсантських матерів видового вишу. Деякі з них навіть особисто спробували відчути себе у ролі справжніх богів війни, за що і їх не оминула традиційна посвята в артилеристи. На знак вдячності за старанність та витримку голова Ради Валентина Султан-Богомаєва подарувала солодкий подарунок кращим молодим артилеристам. У цей же день гості академії, які перебували на полігоні, мали змогу спостерігати за виконанням курсантами-випускниками залпів із реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Але про це ми більш детально розповімо у наших наступних випусках. Організація та проведення бойової підготовки – це основа військової науки. Тут теорія засвоюється на практиці, а розумна ініціатива та досвід впроваджуються в життя. За цим принципом нещодавно був проведений збір із керівним складом 13-го армійського корпусу на базі 24-ї окремої механізованої бригади. Для військовослужбовців 24-ї окремої механізованої бригади польові виходи – річ звичайна. У частині майже щомісяця відбувається заняття на полігоні. Проте цього разу за діями піхотинців спостерігали усі командири частин армійського корпусу. Для них ці тренування мають стати зразком. Це зовсім показове заняття. До них ми особливо не готувалися один день. Вчора підготовка була, сьогодні вже реально проводили заняття, без всякої показухи. Те, що солдати навчилися на індивідуальній підготовці, ми показали при вже злагодженні відділення, тобто при колективній підготовці. Військовці мають вміти діяти в складі відділень при наступі в гірськолісистій місцевості. Основний акцент занять – на дії відділень та екіпажів бойових машин. Підрозділи відпрацьовували свої дії у наступі з положення безпосереднього зіткнення з противником, долали мінно-вибухові загородження, атакували вогневі точки, штурмували будівлі. Причому проводили це заняття безпосередньо штатні командири відділень. Досвідчені сержанти-контрактники передавали свій досвід підлеглим. Перевод граната цей процес. Де, і коли граната, голову притискаєте до стіни, щоб бачити пилу скоками. Два дні ми відпрацьовували ці всі елементи, саме чаще нам було на подоланні окопу. Це найбільше такий момент, коли по нас ведуть вогонь, і тяжко просуватися під вогнем до лінії противника. Це було одне з самих тяжких моментів. Користь таких занять для особового складу бригади очевидна. Для офіцерського складу цінність таких тренувань полягає в тому, що офіцери набувають практичних навичок в відпрацюванні занять з тактичної підготовки, з вогневої підготовки, зі всіх решта предметів. Вони набувають більш методичних навиків і в змозі самостійно проводити заняття з різних предметів. Нещодавно у систему бойової підготовки введені нові принципи. Всі предмети навчання пов'язані із бойовим злагодженням. Регулярні стрільби, водіння техніки, тактична підготовка дозволять військовим діяти впевнено і професійно в будь-яких умовах. Поле для сухопутників стане місцем служби. Ми відмовились від надлишкового, непотрібного, як раніше було в старій системі, коли розгорталися в полі навчальні місця, де солдати в тилу там відпрацьовували ті вправи, які можна було відпрацювати в пункті постійної дислокації. А якщо вийшов в поле, він дійсно працює, виконує, практично тільки стріляє, вводить, займається тактикою. Тобто не втрачається ні жодна хвилина, ні жодна година.
У цьому році в 13-му армійському корпусі готують дві батальйонні тактичні групи, які повинні до кінця першого півріччя набути бойових спроможностей для ведення маневрених наступальних дій у гірсько-лісистій місцевості. Це пов'язано зі стратегічним замислом застосування Збройних сил України. У Новограді-Волинському миротворці закінчили свою підготовку. Вже незабаром понад 130 військовослужбовців замінять своїх товаришів, які вже протягом року підтримують мир на Балканах. Прошу вас сидіти та не залишати на місці служби. Це лише декілька моментів інтенсивних тренувань майбутніх українських миротворців. Кожен елемент відпрацьовували не один десяток разів. І так протягом 3 місяців. Потрапити на службу до миротворчого підрозділу доволі непросто. Потрібно бути універсальним солдатом, аби тобі довірили представляти нашу державу за кордоном. Лише влучно стріляти з усіх видів стрілецької зброї замало. Необхідно вміло керувати автомобільною технікою, мати відмінний фізичний стан, ще й добре володіти англійською мовою. Та навіть попри суворі вимоги, охочих побувати в місії вистачає. Мотивація до такої поїздки доволі серйозна. На сьогодні контрактник отримує близько 2000 гривень. У Косові його грошове забезпечення становитиме також 2000, але вже американських доларів. Хлопці і практику в першу чергу отримають, великий досвід, ну і відповідно кошти теж отримають. Це для них позитивно. Сьогодні ситуація в Косові оцінюється як стабільна, проте цей край і досі є так званою гарячою точкою планети. Тому тут, в Україні, солдатів та офіцерів навчали діяти практично за будь-яких обставин. Особливу увагу приділяли фізичній підготовці. Кожен військовий за день навчань намотував близько 10 кілометрів у повному бойовому спорядженні, а це понад 20 кілограмів ваги. Фізична підготовка особового складу відповідає вимогах керівних документів. І от ми провели перевірку, загальна оцінка особового складу – тверда четвірка. Можна сказати, навіть ближче до п'ятірки. На Балканах наші військові нестимуть службу на блокпостах та чекпоїнтах. Тому до програми навчань увійшов і огляд автомобіля щодо наявності заборонених вантажів. Сьогодні умовний підозрюваний перевозив холодну зброю. Та як розповів командир спеціального відділення Володимир Палій, в авто інколи знаходять і вибухівку. Людина може перевозити, що хочете. Зброя не зареєстрована, боєприпаси, наркотичні речовини, ну, різні речовини які. І тут уже нам потрібно діяти професійно і все-таки вилучати, не дозволяти, щоб це траплялося і провозилось на базу. Також військові тренувалися патрулювати місцевість та обороняти табір від нападу ворога. Солдат-миротворець озброєний, проте стрілятиме лише за надзвичайної ситуації. У нього є чіткі правила, коли дозволяється натиснути на спусковий гачок. Коли нам саму загрозує життю небезпека або життю тих осіб, які знаходяться під нашою охороною. Коли по нам направляють на зброю з наміром неминуче її застосувати, або кидають, або намагаються кинути вибухонебезпечні предмети, спрямовують тратнутий засіб. В таких ситуаціях. Для підготовки майбутніх миротворців створили спеціальний табір, майже такий у Косові. Ще більшої реалістичності навчання додавали погодні умови. В горах там практично кожен ранок туман. І туман затягується десь аж до обіду. В принципі, для охорони базового табору трошки служняє роботу, в принципі, тому що, як самі бачите, дальність 150-200 метрів, далі нічого практично не видно. Для контрактника Василя Медини це буде вже третя миротворча місія. Старший сержант розповів, що за час служби траплялося різне, зокрема обстріли конвоїв та патрулів. Такі моменти часу на роздуми практично немає, вирішувати треба миттєво. Тому Василь переконаний, подібні тренування просто необхідні. Важливо те, що в дальнішому по проходженні служби миротворчих місіях просто вже людина була знати, в яких ситуаціях як діяти і як правильно, навіть там саме відношення застосування зброї. О, щоб міг зразу вовремя оцінити ситуацію і прийняти правильне рішення. Майже кожен другий військовий нової ротації має миротворчий досвід. Зокрема, у Косові, Ліберії, Іраку та Лівані. Серед них і майбутній командир гвардії майор Василь Кокарєв. У 2005-му офіцер уже побував на Балканах, тому завдання українського національного контингенту йому добре знайомі. Зараз там проходить
стримуюча операція. В принципі, по здобуттю інформації щодо роботи з місцевим населенням, патрулювання, проблеми, які в них є, надання допомоги. Місія з підтримки миру в Косові стала традиційною для Збройних сил України. З 1999 року українські військові виконують там завдання у складі багатонаціональних сил КІФОР. Це буде вже 17-та ротація українського контингенту. Розмістяться миротворці на території американського табору «Бонстіл». Планується, що військові пробудуть там рік. На сьогодні це все, а ми з вами зустрінемося за тиждень у цій же порі. Нехай щастить!